Вітаю, це програма «Діловий ритм». У студії для вас працює Анна Васильєва. У цьому випуску ви дізнаєтесь наступне. Чиновників від юстиції будуть скорочувати. Мінус 70% керівного складу. Гривня девальвує, продукти дорожчають. Чи може тваринництво бути рентабельним? Та огляд інших новин з областей. Чиновників від юстиції будуть скорочувати. Принаймні це передбачає реформа, яку наразі запровадив вітчизняний Мін'юст. У планах скоротити керівний склад приблизно на 70%. Задля цього вже ліквідують два структурних підрозділи відомства – державну виконавчу та реєстраційну служби. Окрім оптимізації кадрового складу Міністерства юстиції, реформування передбачає запровадження електронного іспиту для нотаріусів та проведення редукційного конкурсу під час державних закупівель. І не тільки. Про все це нашим хмельницьким колегам розповів народний депутат України, член комісії реформ Верховної Ради з питань правової політики та правосуддя Андрій Помазанов. Подробиці далі. Масштабна оптимізація структури Мін'юсту розпочалася із ліквідації двох служб – виконавчої та реєстраційної. Точніше, з ліквідації таких підрозділів. Водночас функції, які виконували ці служби, залишаються. Мета такої реорганізації – значно скоротити невиправдано великий керівний апарат відомства. Для прикладу скажу, що на 9 звичайних працівників-спеціалістів є один керівник. Міністр юстиції, Міністерство юстиції в цілому цю позицію повністю критикує. Такого бути не повинно. У зв'язку з такими висновками міністра юстиції і незалежних експертів міжнародних було зроблено висновок про те, що необхідна однозначна оптимізація кадрового складу Міністерства юстиції. Якщо управлінський апарат в системі юстиції планують скоротити майже на 2/3, то кількість рядових працівників лише на 10-20%. При цьому у виконавчій службі насамперед скорочуватимуть технічних і допоміжних працівників. Кількість самих державних виконавців, а їх в нашій області 94, не зменшиться. Загалом реорганізацію органів юстиції в краї вже розпочато. По-перше, змінили вивіску управління. Тепер воно має назву «Головне територіальне» і запровадили тестування для службовців. Всі керівники, які працюють в головному управлінні юстиції, вони мають пройти незалежне професійне тестування або співбесіду. І тільки за результатами цього тестування або співбесіди будуть зараховані до нової структури. На сьогоднішній день є типова структура, і ми до завершення цього тижня плануємо провести таке тестування, провести співбесіду. У процесі децентралізації функції державної реєстраційної служби мають перебрати на себе вже створені центри надання адміністративних послуг. Аби максимально спростити для людей процедури реєстрації, приміром, речових прав на нерухоме майно, актів цивільного стану чи об'єднань громадян. Крім того, принцип єдиного вікна і так званого бек-офіса, коли до виконавця потрапляють лише потрібні папери, а особистісного контакту з клієнтом немає, повинен унеможливити тут і корупційну складову. І ще один напрям реформи – удосконалення нотаріату, а точніше запровадження жорсткого відбору майбутніх нотаріусів. Мова йде про електронний іспит. Повністю прибрано суб'єктивний фактор, прибрано будь-які спілкування, співбесіди з будь-якими професіоналами чи працівниками Міністерства юстиції, тобто повністю суб'єктивний фактор виключено. Зараз вже пройшло два іспити електронні. Це в минулому році і один буквально нещодавно пройшов іспит. Ці іспити показали, що для того, щоб стати професіоналом, стати нотаріусом, потрібно важко працювати. Під час реформування відомства планують також з 1 жовтня цього року відкрити доступ до державних реєстрів, в яких нотаріуси реєструють речові права на майно. Щоправда, певні обмеження все-таки залишаться. Доступ до цих реєстрів, звичайно, при виконанні своїх посадових обов'язків, службових повноважень можуть мати органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, нотаріуси, адвокати і цілий ряд інших осіб. Але доступ вони цей будуть мати на підставі свого, при цьому вони мусять себе ідентифікувати, мати електронний відповідно підпис. Тобто не просто так, що зайшов, подивився, яка хата в сусіда, а потрібно мати правові підстави. У сфері державних закупівель реформатори пропонують схему, за якою будуть економити казенні гроші. Для цього запроваджують так званий редукційний конкурс. Це звичайний аукціон, але на аукціоні ціна збільшується, на редукціоні ціна зменшується. Вже 12 лютого було проведено тестовий режим програми, яка була розроблена Міністерством юстиції, і вже показало, що більше ніж на 20% ціна на лоти була зменшена.
А ще з липня цього року в державі мають запрацювати більше сотні центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги у цивільному та адміністративному судочинстві. Мова йде про безкоштовні послуги адвоката, які оплачуватиме держава. На Хмельниччині планують відкрити 4 таких центри – у Хмельницькому, Старокостянтинові, Кам'янці-Подільському та Шепетівці. Лихоманка на валютному ринку призвела до ажіотажу в магазинах. Черкащани масово скуповують продукти. З полиць переважно змітають цукор, борошно, крупи та олію. Тим часом експерти заспокоюють – дефіциту харчів немає і не буде. Черкащанка Антоніна Григорівна прийшла до магазину купити цукор. Каже, минулого тижня він був по 9 гривень за кілограм, нині ж подорожчав удвічі. Ну, вже 19 з мелочі. У зростанні цін пенсіонерка звинувачує паніку серед населення. Сама ж жінка продуктових запасів не створює. Ну, зачем хватать? Все равно ж тут всього не набереться. Таких свідомих покупців небагато, розповідає комерційний директор одного з магазинів у Черкасах Алла Колодич. Більшість покупців вивозить товар переповненими візками. Каже, такого ажіотажу давно не було. Вчора був особливий день, всплеск, коли продажі перевисили в 6 раз звичайні середньодневні продажі по крупам, муки, сахару, масло підсолнечне. Ну, допустим, сказати, я думаю, якщо б багато було товару, його достатньо на полці, то і в 10 разів продажі увеличились. Просто от все, що завозимо, змітається з полок до кінця робочого дня, і торгувати, в общем-то, на утро нечим. Крім того, що продукція здорожчала, виникла проблема з її постачанням. Многие поставщики просто отказываются продавать сейчас товар по непонятно каким ценам. Они просто прекратили поставки. Вот, например, вчера нам только один поставщик дал один вид муки. Это при том, что муки всегда у нас было 10 видов, это как минимум. Паніку серед населення породжує нестабільність фінансової ситуації, розповідає аудитор, кандидат економічних наук Олексій Демидов. Відтак свої заощадження люди вкладають у товари повсякденного вжитку. Попит породжує пропозицію. Пропозиція на даний час вона відкликається на попит збільшенням ціни. Стабілізація буде залежати тільки від дій уряду і від того, яким чином керівництво буде врегульовувати ситуацію на валютному ринку. Що спрогнозувати, експерт не береться. Каже, ситуація в державі надто нестабільна. І подальша доля українців залежить від дій влади. Психологи ж радять українцям не піддаватись паніці. Не потрібно довіряти безоглядно засобам масової інформації і намагатися відразу реагувати. Потрібно думати, потрібно міркувати, потрібно співставляти, аналізувати те, що ми бачимо і чуємо, і дослухатися в першу чергу до думки експертів. І про це необхідно читати і в інтернеті, і дивитися відповідно програмами, цікавитися, а не ловити те, що сказав хтось на вулиці, що сказали сусіди, що десь там хтось почув, і відразу в нас від жаху розширяються очі, ми біжимо. Чому реагувати, щось робити. До масового закриття деревообробних підприємств Тячівського району можуть призвести зміни в законодавстві щодо державного врегулювання підприємницької діяльності, пов'язаної з реалізацією та експортом пиломатеріалів. Проєкт закону, який щойно схвалений в першому читанні і яким пропонується мораторій на експорт лісопродукції у необробленому вигляді, на 10 років містить також нові норми на розмір пиломатеріалів і транспортну вологість, які несумісні з напрацюваннями на європейському ринку. Проблему підприємств лісопереробної галузі Тячинівщини вивчали наші колеги з Закарпаття. Справжня дискусія розгорнулася між підприємцями лісозаготівлі та переробки Тячівського району після схвалення в першому читанні закону про внесення змін, що стосується їх діяльності в частині експорту пиломатеріалів. Адже згідно з новими нормами закону, їм забороняється вивозити пиломатеріали товщиною понад 70 мм, а транспортна вологість має становити не більше 22%. Для того, аби посушити смереку до транспортної вологості 22%, треба всю партію 40 кубометрів пиломатеріала загрузити у спеціальну камеру, підняти температуру до 55 градусів і витримати дану партію пиломатеріалів 90 хвилин, тобто великі енергоресурси. Один із розробників законопроекту Микола Томенко
наголошує на перехідних умовах, які, на думку підприємців, є недосконалі. Ми ж не забороняємо все, ми кажемо, дошка, там сухий ліс там і так далі, від дошки і вище по готовій продукції, вивозьте, питань немає. Але хоча б висушіть, залучіть людей, щоб вони працювали. Керівники лісопереробних підприємств одностайно підтримують занесення дуба до цінних порід та мораторій на вивезення лісу круглого у необробленому вигляді. Вони за глибоку переробку сировини і вітчизняний розвиток галузі. Однак категорично проти заборони експорту пиломатеріалів за новими нормами. Не розібралися в особливостях ринку Карпатського регіону, наприклад, який поставляє пиломатеріал обрізний як готову продукцію шпилькових порід. Це дошка, це бруси, які традиційно поставляються на угорський ринок, на чеський. У нас в Закарпатській області це основний остався як прибутковий людям доход. Що є робочі місця, є заробітні плати, є відшкодовуються пенсійні. Навіть зараз на АТО ми отримуємо валюту, знімалися 3% з продажі валюти. З понад 200 лісопереробних підприємств Тячівського району не всі готові на нові умови господарювання. Тим більше, що закон має вступити в дію з 1 березня. У цьому вони вбачають лобіювання інтересів багатіїв, бо ніхто не вивчав умови їхньої діяльності, напрацьовані раніше. Якийсь, можливо, збіг обставин, можливо, це і лобіювання китайського ринку, який всім відомо є чим далі потужніший. В Китаї потрібна якраз вологість 22% і не більше, тому що перевозка деревини йде на кораблях в основному, там висока вологість, і тому там він, якщо не буде оброблений попередньо, він цвіте. Нововведення можуть призвести не тільки до скорочення робочих місць, зменшення надходження валюти від експорту в умовах кризи, але й збільшення соціального напруження серед населення району. Підприємці підготували відповідне звернення до законодавців. Громадська стоянка у Черкасах під загрозою закриття. 30 років тому мешканці мікрорайону Митниця взяли дозвіл у влади на організацію парковки. Відремонтували освітлення навколо, слідкують за благоустроєм території. Нині свої автівки там залишають більше 200 жителів міста. Та чи надовго – невідомо. Подібних парковок немає ніде в Україні, запевняють автовласники. За те, щоб залишити автівку на цій стоянці, грошей платити не потрібно. Автовласники можуть обирати або чергувати охоронцем 12 годин на місяць, або ж внести кошти на оплату електроенергії. Поорганізовували це все, забор поставили десь около 450 метрів своїми силами. Ну, з тих пір освітлення в нас. Стовпи теж за наш рахунок стовпи ставили, поставили лампи ці дерелки. І те саме і світлиця не тільки наша стоянка, там двома стовпами світлиться. Та вже незабаром залишити автівки мешканцям цього району буде ніде, адже згідно з генеральним планом забудови міста тут має спорудити торговий центр. Люди просять дати можливість хоча б до початку будівництва тримати тут автівки, як було 30 років до цього. Просимо, дайте нам на рік, на два, на три цю земельну ділянку, щоб ми там господарями себе відчували, щоб ми могли платити в складний час до бюджету плату за оренду. От. Прийде час забудови, тоді будемо говорити про звільнення земельної ділянки. Аби обговорити наболіле питання, автовласники скликали збори, куди запросили і владців. Останні запевняють, залишити парковку на законних підставах не мають права. Для того, щоб змінити цільове призначення земельної ділянки самої і взагалі змінити цей генеральний план, щоб там не було цього торгівельного центру, треба робити актуалізацію. На жаль, це треба через Київ, через Дніпромісто, наказами, значить, і там писаниною, скажімо так, архітектору Черкаської міської ради, цей процес дуже довго тривалий. Втім, автовласники запевняють, громадську парковку просто так не віддадуть. Готові йти і до депутатів, і до міського голови, аби питання вирішилося на їхню користь.
розвиток тваринництва у сільгосппідприємствах дає змогу мінімізувати ризики агросфери, пов'язані з погодою чи непередбачуваною ціновою політикою на реалізацію рослинної продукції. Про це вже не перший рік говорять експерти. Проте темпи нарощення поголів'я великої рогатої худоби в агроформуваннях нині високим не назвеш. Про причини такої тенденції та можливі варіанти вирішення проблеми тваринницької галузі розповідає журналіст Хмельницької обласної телерадіокомпанії «Поділля Центр» Микола Мотрен. Не стоять осторонь від цього аграрії Чемеровеччини, де до відродження тваринницької галузі залучають інвесторів. Саме вони сприяли тому, аби в селі Сокирниці вже в цьому місяці ввели в дію друге приміщення, яке заповнили 190 дійних корів. В іншому селі, Теремківцях, поставлено на відгодівлю 110 тіличок. Придивлялись до даних інвесторів і зрозуміли, що ці люди прийшли сюди до нас в район працювати. В районі масово, не тільки в нашому районі, а всі телятка, які родились, в основному йшли на ринок під ніж. Почала закупівлю тварин з трьохнедільного віку. У Теремківцях заздалегідь реконструювали приміщення на 150 голів великої рогатої худоби і готують друге. Створили міцну кормову базу, застосовують нові технологічні норми відгодівлі. У нас було два варіанти закупівлі тварин. Перший – скупляти всі тварини в населення. Тобто більша половина тварин зараз закуплена іменно в населенні в нашій області. І другий варіант – закупляти їх з господарств ферми. Для початку ми заготовили корма, бо, звичайно, яка може бути відгодівля без кормів. Весь раціон у нас прорахований, орієнтовно на одну голову йде 2 тонни корму за весь цикл. З ремонтом другого корівника на відгодівлю до кінця цього року є намір поставити 450 тилиць, створити свою селекційну базу. Звичайно, вони зараз працюють тільки на витратний механізм, тут доходів в даний момент немає. Чекаємо, як кажуть, осені, але плануємо сьогодні, щоб мати хоча б пару груп ВРХ, від якого дійсно мати власний молодняк. Щоб ми мали породу м'ясного напрямку. Детінізація ринку праці. Саме у цьому напрямку планують працювати автори концепції розвитку Хмельниччини. Разом із європейськими колегами вже чітко визначились із завданнями, які необхідно виконати. Розробити відповідно до програмний пакет, який буде об'єднувати усі центри зайнятості у вас в області. Провести тренінги для фахівців центрів зайнятості, зробити дослідження з цього приводу, які спеціальності більше зараз потрібні на вашому ринку. Загалом ринок праці Хмельниччини потребує швачок, продавців та спеціалістів сфери обслуговування. Є нестача робочих місць. І найбільше ця нестача, дисбаланс спостерігається саме за спеціалістами. Також є нестача робочих місць і по робітничих професіях. Звичайно, проблема полягає ще в тому, що та кількість робочих місць, вільних вакансій, які у нас є, вона з незначною заробітною платою. Щоб детальніше вивчити цю проблему та поділитися досвідом щодо реалізації задуманого, європейці приїхали із першим робочим візитом в обласний центр. І в рамках цього візиту ми маємо поспілкуватися з майбутніми працівниками проєкту, з тими, хто взагалі зацікавлений і буде впливати на впровадження цього проєкту, для того, щоб їх ознайомити і дати їм такі нотатки, де що шукати і як його починати впроваджувати. Якщо стосовно впровадження проєкту робочій групі надається повна незалежність, то фінансування буде жорстко контролюватися організаторами. Крім аудиту, який вони мають проходити перед тим, як раз на рік як звітувати чи просити нові гроші, кожні 3 місяці буде приїжджати моніторингова група, яка буде моніторити і з'ясовувати, чи вони йдуть відповідно до плану, чи всі їх витрати проводяться згідно з правилами, які зазначені Європейським Союзом. У разі недоцільного використання кошти мають бути повернуті. А поки фінансування ще не надійшло, учасники проєкту займаються організаційними питаннями. Протягом років у дошкільному навчальному закладі номер 23 міста Чернівці завжди були проблеми із збереженням тепла у приміщеннях. Спочатку фахівці сподівалися, що ситуація зміниться після заміни вікон на металопластикові та хімічної промивки радіаторів. Проте втрати енергії надалі великі, а у кімнатах прохолодно.
На початку опалювального сезону завжди ми стикаємося з тими проблемами, де не завжди вчасно запускається котельня, відключається опалення на вихідні дні. І це нам дуже прикро, тому що в понеділок приходимо з дітками в садочок і потрапляємо в холодні приміщення. Зараз дивимося на підвіконня, тут присутні тріщини, з яких дме і знижується температура повітря в приміщенні. Також ми дивимося, що недостатньо вентиляції природньої, так як відкриваються вікна для провітрювання, поки дітки ходять на прогулянці знаходяться. Ось що також впливає на температуру і втрати через вікна теплоти збільшуються. Подібних об'єктів комунальної власності, де є проблема зі збереженням енергії, у Чернівцях чимало. Тому владники вирішили провести спочатку аудит для визначення найбільш енергозатратних. 4 дні у нашому місті працюватимуть київські експерти. Вони дослідять перші 15, які попередньо вибрала міськрада. Ми теж комісійно разом з представниками і проєкту, і фонду пройшлися, проїхалися по цим об'єктам. Це була робота жовтня, листопада місяця. Звичайно, враховано вже те, що зроблено, але з метою отримання самого більшого ефекту, тобто враховувалися і ті чинники, де саме більше втрати. Тобто по дослідженнях нашого відділу енергоменеджменту департаменту економіки у нас є перелік по критеріям, які саме більше втрати і тепла, і які саме більше втрати електроенергії. Енергоаудитори кажуть, перевірятимуть не лише внутрішні приміщення, а й горища та підвали, аби зрозуміти причину великої втрати енергії. Для цього у них є все необхідне обладнання. За допомогою тепловізора можуть побачити навіть наявність іржі у радіаторах. Якщо навести на опалювальний прилад, тобто ми будемо бачити, як він віддає свою температуру. Тобто можна побачити зразу, там він забитий, відкладення є чи немає, як він опалюється. Також можна побачити, коли є проблеми в системі опалення, тобто де саме засмічення і як краще це вирішити. Вартість проєкту з енергозбереження та енергоефективності у школах і садочках Чернівців велика, зазначають у міськраді. Попередньо 8-9 мільйонів євро, які надають міжнародні фонди. Понад 5 мільйонів у кредит під 2,5% річних на 25 років. Решта суми – це грант, кошти якого підуть на розвиток інфраструктури міста. Ціни на оренду житла в Ужгороді поволі зростають. Станом на сьогодні в адміністративному центрі Закарпаття зафіксовані майже ті ж розцінки, що й у Львові. А це, в свою чергу, одні з найвищих показників в Україні. Основною причиною високої плати за оренду квартир фахівці називають стрімке підвищення курсу долара. Чи реально винайти квартиру в Ужгороді в сучасних реаліях, дізнавались наші колеги. Мешканка Івано-Франківська Ірина у зв'язку з відрядженням на 3 місяці приїхала до Ужгорода. Довелось терміново шукати квартиру або ж кімнату. На пошуки тимчасового житла дівчина витратила близько 3 тижнів. Натомість перший час проживає у друзів. Ірина зізнається, винаймати квартиру в Ужгороді зараз накладно. Приїхала в Ужгород у відрядження і справді, тут в порядку 1000 гривень квартири дорожчі. І з чим це пов'язано? Можливо, те, що це прикордонне місто, тут розраховано на туристів. Порівняно із минулим роком квартири подорожчали в порядку 1000 гривень. Якщо раніше однокімнатну можна було зняти за 1500 гривень, то зараз ріелтори пропонують 2500 гривень. Ну це без таких аж надзвичайних умов. Незважаючи на подорожчання цін, Ірина намагається виходити з ситуації всіма можливими способами. Найкраще шукати квартиру серед своїх знайомих, адже послуги ріелтора – це теж додаткові витрати. Неможливо знайти квартири без ріелторів, відповідно, ще 2,5 тисячі за одну кімнату, і ще плюс 50% від ціни потрібно заплатити ріелтору. Тобто це дуже накладно. Потрібно дзвонити знайомим і із вуз до вуз питати знайомих, чи може хтось із знайомих здає квартиру, кімнату, і, по-перше, це буде дешевше. Друге питання – це оголошення в газетах, тому що в інтернеті переважно працюють ріелтори, а в газетах можна знайти оголошення від приватної особи. Зростання цін на нерухомість і продукти багатьох змушують шукати джерела додаткового прибутку.
До прикладу, здавати в оренду бодай кімнату, аби покрити витрати на комунальні послуги. У нас вже роки три мама здає кімнату. 500 гривень за кімнату. У нас кімната прохідна. Дуже важко вижити на зарплату пенсіонерки. Моя мама на пенсії. Опалювальний період – це 400 гривень лише за опалення. За статистикою, Ужгород разом зі Львовом розділяє третю сходинку у списку міст, де найдорожчі ціни на оренду житла. На другій сходинці – Одеса, а прогнозовано очолює рейтинг Київ. Високі ціни за оренду квартир зумовлені виключно стрімким підвищенням курсу долара, зазначають ріелтори. Проте додають, в Ужгороді кількість клієнтів в них майже не змінилась. Як були орендарі, так би і є орендодавці. Тобі ж нічого якби не змінилося. Тільки то, що от питання бувають на рахунок ціни за оренду в гривні чи в доларах. Масово в більшості цікавляться за гривні. Не менш важливим є й місце розташування квартир. Ціни у центрі та на околиці міста відрізнятимуться в межах 2000 гривень. Однак, знімаючи житло на околиці, доведеться чимало віддати на транспортні перевезення. Наразі це всі новини на сьогодні. З вами була Анна Васильєва. Живіть у діловому ритмі. Успішного вам тижня!